Алло, алло. Так. Порядок я запустила? Так. 1, 2, 3, 4, 5. Один, два, це мені. Так, поговорила щойно теж. Алло. А можете, пані Ірмо, теж поговорити, порахувати, Раз, добити? два, один, два, три, чотири. Один, два. Раз, два, три, Є? чотири. Є вже, да? Так, все. Ну, ти мені напишеш, да, коли в ефірі? Ну, давай, запускай. Доброго дня! Мене звати Христина Бондаренко, я ведуча і генеральний продюсер телеканалу «Обозріваті ТВ». І сьогодні, попри те, що хоча б перший день послаблення карантину, але ви бачите, що ми і далі продовжимо практику проведення ефірів по скайпу з нашими гостями. І сьогодні з нами на зв'язку Ірма Вітовська, найкраща актриса року. Я вас вітаю з цією премією, до речі, з цією відзнакою. Доброго дня! Так, золота дзига, Так. та дзига. Я хочу сказати, що ми поки набираємо кількість переглядів, я вам зараз одразу скину посилання, щоб ви могли теж себе зашарити в Фейсбуці. І скажу, що ми можемо отримувати питання в коментарях під вами, під постами, і я буду обов'язково їх адресувати пані Ірмі. Тому пишіть все, що вас турбує, все, що вам цікаво дізнатися, я обов'язково переадресую. Українське кіно на карантині, але не лише про це будемо говорити. Я думаю, що ми можемо поговорити і про політику в тому числі, і про те, що відбувається нині з українським кіно. Отже, я перекидаю вам посилання. Перепрошую, що ми так довго все це налаштовуємо, ну але мусимо зробити так репости для того, щоб більше людей змогли побачити цей ефір. Вже у вас є посилання. Теж. Є так? Все, отже, ну, я вже сказала так, стосовно послаблення карантину, перший день, от що хочеться вам найбільше, знаєте, я от думала, з чого почати інтерв'ю. Я думаю, що зараз у всіх одне питання, так, основне, що хочеться найбільше, коли карантин нарешті закінчиться. Ой, ну, звичайно, напевно, приступити до роботи вже просиділи. Мені, до речі, навіть сподобалось якийсь момент сидіти на карантині, бо я, ну, мабуть, очікувала такої якоїсь довгої перерви, але яка не зрозуміла, тобто от така вимушена, і ти сидиш, а що сталося? А от знаєш, що треба посидіти. Ну і я зайнялася якимись цікавими речами, можливо, там просто споглядати, відпочивати, нарешті висипатися, нарешті чи прочитати те, що пропущено, і подивитись те, що теж пропущено. Чим займусь після карантину? Ну, мабуть, вже в мене мало бути запуститися весною без карантину. Чотири проекти, що стосується кінематографа, і одна із них, ну, це там три роботи другого плану, допоміжні, а одна головна. І якби от ми маємо щось має от, Це відбуватися якісь вже. серіали чи це там Ні, я художній зараз фільм? кажу про кіно. Так. Я про кіно кажу. Це А на художній. телебаченні у мене поки що немає ще нічого, пропозицій, і не було, в принципі, тому що. Ну, україномовний контент він або дуже рідкісний до сих пір, або відверто там, мабуть, щось не завжди для всіх є. От. Ну, з телебаченням у мене був тільки минулий рік така історія. Це був подорожник і сімейний серіал, і «Дві матері», така мелодрама. Ну, Все. ці чотири проекти, про які ви кажете, що вони там заморозилися на час карантину, вони повернуться, так? Чи ви їх втратили? Тому що. Я думаю, що два, три точно.
Ну, я думаю, всі чотири, по суті, так. Ну, чи можна говорити про те, що ви там, умовно кажучи, втратили якісь проекти, ролі, гастролі за час карантину, тому що багато хто за ці 2 місяці втратив, в тому числі і в сімейних грошах, і сімейному бюджеті. Як на вас це відбилося, карантин? Ну, ми щось проїдаємо з того, що нароблено, зароблено. Але я працюю в репертуарному театрі, який перейшов на 60% фінансування за державні театри. Вони якби підстраховують своїх людей. Ми мали бути почати репетиції, але от ми почнемо, мабуть, теж або літом, або в кінці літа, щоб все-таки в графіках жовтня випустити виставу, яка і була в графіках жовтня. Там ми наверстали. І в мене ще є додаткові роботи, що стосуються якихось викладацьких історій, цих, які я все-таки просидіти вдома можу, я не сижу просто. А от власне гонорарних історій, які найбільше взагалі тримають, ну, які найбільше складають якби, такі надходження, то ну, які можна орієнтувати, там, примножувати, накопичувати, то в. Там не буду розкривати, щось є, але власне оці, я думаю, що картини ці все одно відбудуться, тому що вони пройшли під. Єдине, що будуть гонорари, звичайно, можливо, трішки зменшиться. В переговори ми, мабуть, війдемо, тому що відповідно скорочення бюджету культури воно буде. Та, ну, я не думаю, що там будуть суттєві, але які зменшення всі-всі зроблять. Я думаю, для того, щоб відбувся проєкт і цей. Але я не бачу тут нічого. Я думаю, що це нормально, коли я, наприклад, більше сьогодні ми говорили, я кажу, якщо, скажімо, там виробництво, так, це для нас драма, це великі. Багато хто не запуститься, багато хто не піде на пітчинг на нові проекти. Ну не пройде так, менше вікно виходить для відбору, для можливостей. Але єдине, що ну, не хотілося би побачити, що запуститься історія для когось комерційна, тим більше з країною-агресором, а український кінематограф, щоб ніби почекав, розумієте? Це от А є тоді. якісь ж зараз передумови? Ви чули про такі проекти? Я не знаю передумов, але в принципі я знаю, що є компанії, які виробляють все одно на ринок російський. Ну, тобто він називається умовно російськомовно. Тобто Ну, це. я з колегами спілкуюсь, знаю, що колеги розповідають, які співпрацюють. Ну, працюють, тому що в них немає іншого можливості заробити. Вони працюють і працюють із є Ну, то. російські актори, Чи приїжджають, можна? і все це Так. відбувається. І хто це, давайте не скривати. Так, це можливо не в тих обсягах, які були до війни, але вони знову почалися. І тут причини я не можу сказати. Я не можу, чому так відбувається, вам сказати, але мені просто прикро, що це відбувається. Чи можна сказати про те, що після карантину запустяться в першу чергу ось ці от гібридні російські, так, серіали, фільми і так далі тут в Україні, а вже потім українське кіно, оскільки ви самі сказали, і ми пізніше про це поговоримо, було скорочено суттєво фінансування на культуру в цьому році? От я це і кажу, що я цього от боюсь. Я боюсь, власне, цієї історії. Ну, я боюсь, але це буде ну, якось аморально, мені здається, зі сторони Чи можу я когось. вас запитати, в принципі, про ринок кіно в Україні і про зарплати, про гонорари? Я читала, що Станіслав Баклан визнаний за минулий рік найбільш успішним актором, найбільш високооплачуваним. Я не буду питати про його зарплату, тому що, звісно, ви не знаєте. Але якщо говорити, в принципі, про, знаєте, виделку зарплати гонорарів на цьому ринку, від і до, скільки може коштувати для українського актора один день знімальний? Я не знаю, я не можу сказати це питання. Це все-таки корпоративна етика, я не буду цього робити, але я думаю, що це у межах. Ну, я не знаю, там як після кризи змінилися, тому що були і 1000 доларів складала, ось 800, 500. Все в залежності від статусу актора, від продукту, від бюджету проєкту, але я не буду знати. Я чесно кажу, що хто скільки, це є слухи, кожен же знаєте, десь хтось чув там, але я стовідсотково не можу відповісти, хто скільки. Тим більше я знаю, що одні є ціни там ну, власне, в проєкт, які продаються,
на російський формат, там, можливо, більше коштів закладається, а ми маємо розділити чітко. По-перше, телевізійний продукт – це одне, кінопродукт – це друге. Державний бюджет, Держкіно – це зовсім інша історія, і кошти державні, які йдуть в кінематограф – це одна історія. Ті, що працюють в телеіндустрії, бо наші люди часто плутають кіно і серіали, і кіно, і все на купу. Розумієте, є велике форматне кіно, яке йде в прокат, а потім воно може з'явитися на медіа, ну, тобто так. Пройти. Але це є прокатне кіно, це кіноіндустрія. А є телеіндустрія, яка орієнтована одразу на телебачення, вона не йде в прокат. І це зовсім інша історія. Так, кіно з'явиться пізніше, може з'явитися на телевізійному каналі. Якщо телевізійний канал виступає чи то не співавтором, чи то одразу не замовником. Тобто тут дуже великі, і я би так сказав, від бюджету картини. Наприклад, ну, фільму «Їдумки тихі», який отримав Дзигу, там дуже малий бюджет. Ми завжди, от я там можу сказати, що там бюджет малий, там 7 мільйонів бюджет. Це найменший бюджет, можливо, один із менших фільмів, які зроблені в Україні, да, для великого формату. Ну, тут класно спрацювало, що кльовий сценарій, хороша команда, хоча 7, по суті, до 12 дебютантів. Практично на всіх департаментах. І хороший, класний, чесно сказано, зроблений фільм. І те, що це вже молоде покоління, яке виросло, дали йому можливість знімати, воно, в принципі, от ми бачимо, що виростають у нас режисура, ми підтягуємо всі департаменти. То тут одна історія, так? А на великі б... І давайте ще... Візьмемо те, що фільм окупний чи не окупний одразу, тому що наші глядачі теж думають, от лідери, от те, що ви кажете, актори, лідери, гонорарів, неуспіх. От лідери прокатів, да, стрічки, атракціони великі такі, де великий бюджет, там, наприклад, там, той же «Скажене весілля», «Ти, я, він, вона», оті, що окупились, так? Ну, і які покликані одразу на дозвілля, отже, у них одразу вистрілиться більший обсяг глядача, який прийде на такі, на такі форму, який просто вже і телебачення, і все, він абсолютно вже звик дивитися подібні формати, він любить ці обличчя, там, зірки шоу-бізнесу, які залучені, отже. Ну і бюджет, відповідно, там ву-ву-ву, їм треба зробити. Ну, у них і на виході майданчиків-то одразу, з першого тижня прокату, під 400. А «Мої думки тихі» – 90. Розумієте, обсяг до виходу до кінотеатрів. От якби «Мої думки тихі» мали би до 400 можливість, можливо, вони не тільки... От, а від чого це залежить? Давайте так, от від глядача, який не заглиблений. Це залежить від директорів кінотеатрів, які хочуть бачити стрічку чи ні. Є ж кіноринки, де картини представляються. І там залежність, ми бачимо, скільки майданчиків картину бере. А чому так сталося із «Мої думки тихі», що було 90 майданчиків замість там 100 чи там 300 чи 400? Ну так взяло 91 кінотеатр. Не захотіли, але ж... І глядач це кіно не буде сприймати. Але вони потім добирали. Да, вони бо там ж прокатів він був місяць, так? Старафанне радіо спрацювало, що картину хочуть, і тоді почали добирати. Але ми на другий тиждень вийшли в 75 майданчиків, і нижче. Завжди це тенденція, не менше-менше майданчиків. Просто добирались поодиночні якісь кінотеатри, які, можливо, зрозуміли, і вирішили ризикнути, і правильно, що ризикнули, і так само отримали. Ну, по суті, це довга недовіра до кіно українського. По-друге, це, можливо, дуже чітке так само по секторах розбиття, як телебачення. Це аудиторія нового каналу, це аудиторія 1+1, це аудиторія СТБ. Тобто вони одразу готують звичну їм стратегію для цих аудиторій. Можливо, щось пішло так само, що от ці фільми одразу підуть, ми знаємо, вони продадуться, а оці от такі от вони фестивальні, чи глядач буде наш готовий. Ну і, звичайно, що недовіра до фестивальних призів, картин, які заявлені там, що глядачі у нас недостатньо. Виявилося, що достатньо, що не завжди касовий успіх і не завжди визначає якби, якість картини, як і не завжди успіх в якомусь часі, визначає там, наприклад, чи ти відповідаєш сьогоднішній потребі бути
Що стосується там акторської, от якщо сказати, гонорари чи це? Ну, наприклад, Стас, він чудовий, суперпрофесіонал. І те, що його помітили і всюди його запрошують, це не дивно. Але таким суперпрофесіоналом він був ще наприкінці на 90-х років, коли я його побачила вперше. Просто єдине, що, звичайно, я думаю, що для Стаса теж стало якимось класним моментом, що поводир Саніна, який він знявся, створив йому таку хороший такий, я називаю, як він називається, такий хороший стимул, ну і таке розкриття, так, що його почали бачити. Але ж до того у Стаса дуже багато, я з ним знімалася російськомовним, для російськомовного, дуже багато робіт, де, скажімо, він там другого плану грає персонажів, деколи першого. І чомусь цього не було, розумієте? І мені здається, а від чого залежить успіх от актора, так, українського кіно? Ну, я не знаю, випадок, а мабуть, іще довіра. Ну, дуже часто вважалося, що у нас недостатньо українських акторів, які там можуть працювати в кадрі. Це правда, так було. Але не тому, що вони погані, а тому, що досвід працювати в кадрі був довший час не для всіх, не для більшої кількості нереальним. Тобто, і телебачення, то по суті, запустило телесеріальну історію, це теж десь 2002-2003 рік. Угу. І довший час 94-го – це випавший абсолютно період, скажімо, коли переорієнтовувалося все на російськомовний. Наші актори, от, я пам'ятаю, у мене 2002 був фільм, 2000-й – це широкий формат, 2002-й – це перший ТБ-продукт, яких не було, який вироблений тут, а то ми все брали звідти. І потім 2004-2008 – це сітком Лесі і Рома, так? І далі тебе бачать крізь призми успіху. Часом менеджмент каналів. Але часом не через призму успіху актора однієї ролі. Знаєте, дуже часто про це теж говорять. Вас знімали як Лесю із серіалу «Леся плюс Рома». Так, тому що телеіндустрія – це не той майданчик, який повинен взагалі експериментувати. В принципі, тут до них і немає ніяких претензій. Угу. Це індустрія, яку не зупиниш. Це такі, ну, це, вони не ставлять перед собою там створити, ну, це не лабораторія, не хардхаус. Угу. Це індустрія, яка покликана на просто от одразу дати продукт, мати рейтинг і отримати прибуток. Власне, вони не будуть ризикувати. Якщо ти маєш, здаєш успіх в одному направленні, вони будуть використовувати цей успіх, трішки його змінюючи, наприклад. І в мене після Лесі і Роми мені пропозиції були тільки такого, ну, такого персонажу. Мені прийшлося взагалі відійти від тебе продукту, взагалі, на рік, на півтори, поки там Матєшка не запропонував мені змінити абсолютно амплуа. Тоді доводиться спускатися тобі на певних рейдерських, на певних умовах, з тої висоти, на яких ти вийшов в тому персонажі, щоб повірили, щоб ризикнули. І тоді ти набираєш. Ну, правда, потім тебе використовують вже тільки в такому. Так і так, так. Угу. Там не загубилося, якщо ти хочеш, так чи тут. Ну тоді ти ще мусиш третій. Ну, наприклад, в когось три направлення, в когось чотири. Але, наприклад, я сумніваюся, що минулорічну мою роботу «Брама», де я зіграла бабу Прісю, 86 років, і теж я отримала дзигу того року, то я сумніваюся, що мені б запропонували на телебаченні так ризикувати. Uh-huh. Я сумніваюся, тому що це ризик, тому що це. А кіно, ви розумієте, воно все-таки тут ще від режисера залежить, що він точно знає, що з тобою це. Більше є свободи мистецької, телебачення більш відповідальності. Тут всі відповідають перед провалом того гри. І тут нема з них що от просити, розумієте? Тут немає претензій. Я завжди порівнюю, є бігові лижі, які доступні більшості. Є гірські лижі, які доступні вже меншій категорії, це складніше. І є водні лижі, це теж складне мистецтво. Тобто то театр водні лижі, гірські – це кінематограф, а телебачення – це бігові. Але на довгу дистанцію виносливість і дисципліна повинна бути дуже велика. Тож
телеіндустрії, в телебаченні, коли ти в конвейері, ти маєш достаток більше, тому що в тебе постійні кошти. У мене, коли були Леся і Рома, 4 роки, в мене було дуже хороше, стабільне життя. Воно тільки росло по новим контрактам продовження нового етапу пакету зйомок, нового пакету, так? Бо там пакетами йшло, там 30, потім 30 серій. От, воно тільки, ну, я відчувала себе чудово, правда, єдине, що я втомилась як творча одиниця від того персонажа, він мене просто дістав. Я вже хотіла іншого, а він мене виснажив творчо, і я до сих пір не можу до цього жанру, от до цього жанру в мене до сих пір немає ніякого внутрішнього лібідо, я б так сказала. І коли мене запрошують, а може ти вже скучила, може хочеш? Я розумію, що ні. І навіть минулорічні подорожники, це харком, я б сказала, це не сітком, а комедія харком, трішки мені якось розрядив, але ця історія має багато характерів, багато конфліктів всередині. А коли от сітком, він все-таки зачеплений, по-перше, на постійне тримання якоїсь історії. І я от не хочу тут технічно вас грузити, але, власне, таку ситуацію я пройшла. І в телевізії актори, які працюють постійно в телебаченні, вони постійно мають глядачі, тому що в кнопці на телебаченні більше людей, ніж ходять, відвідують кінотеатр все-таки на прокатну картину, яка має обмежений час в прокаті. Часом українські стрічки йшли 2-3 тижні, бачать спад, все знімають. Мої думки тихі, йшло 6 тижнів. Так. І зважаючи на то, і ми на другий тиждень, коли йде спад, завжди. Будь-якої картини у нас пішов ріст 35,7, а ріст за рахунок чого? За рахунок людей, які почали говорити один одному, які почали просто кінотеатр, бо реклами. Радіо. Якщо говорити про прокатне кіно, ви знаєте, я дивилася в лютому круглий стіл з режисерами, можливо, теж його дивилися від журналу Hollywood Reporter, так? Де от всі режисери, Мартін Скорсезе, режисер «Два папи», режисер «Джокера», серйоз обговорювали історію про те, що Netflix і HBO зараз займає, фактично відбирає гроші, відбирає ринок ось цього прокатного кіно. Це була історія ще до карантину. Ми розуміємо, що більшість кіностудій світових теж закрилися на карантин. Невідомо, як вони, в принципі, вийдуть. Що буде з українським кіно і чи слід взагалі говорити про те, що скоро прокатне кіно, знаєте, буде все менше і менше займати якусь там роль, так, в принципі, в світовій індустрії кіно. Ну, я думаю, що Netflix і HBO, ну, я би казала зараз за рівень продукту, який дається Netflix і HBO. І я можу вам сказати, що моя особистісна думка, я вважаю, що от можу назвати вам чотири продукти останніх років, які у нас почали працювати, можливо, в зоні ризику телебачення, яке завжди ми, в принципі, звикли споживати. І це перші ластівки, які виготовлені до нового каналу, я вважаю, що це яку якість, це кайдаші для СТБ, це нюхач, який раніше почався, але він успішно продався, і наша франшиза в Західну Європу. І це, можливо, прятки фільмів. Я би хотіла, звичайно, в Україну мовному, але от десь рівень такої серіальної якості я би хотіла бачити, щоб в телевізійному контенті. Тобто, коли класний сценарій, хороші, добре, все працює. А що стосується прокатне кіно, ну ви знаєте, я думаю, що авторське кіно нікуди ніколи не дінеться, тому що це дуже штучний продукт, це атракціони, ну, тут потрібно буде конкурувати. Фільми такі, так, там, скажімо, на широкий загал, які, це ж, здається, Спілберг сказав, що є фільми, а є атракціони. І вони працюють і там, правда? Тому я вважаю, що вони мають бути і ті, і ті. Тобто ті, хто покликані на дозвілля, на вашу, на емоції, на це. І ті, які все-таки вас змінюють. І фільми, які змінюються, вони, це фільми, які інтелектуально, чи катарсісно, чи духовно, чи підвищують ваше, чи працюють на державотворчість. Ну, до речі, та, от історія про катарсисне кіно, фільм «Додому», та відома сцена в морі крові, пам'ятаєте, в Лоці, тобто це таке от дуже важке кіно. Існує думка про те, що та, на період отаких от важких змін в країні, важких історичних подій, війна, а такі фільми не будуть заходити на широкий загал, і не варто їх знімати. От що ви про це можете сказати? Але це фільм.
І це хороший фільм. І це фільм-дебют, і який дуже хороший вистрілив. І, але ми, тут питання вже до кількості глядача, який здатний, чи готовий, чи бажає він дивитися таке кіно. Готовий? Ну, чи він готовий? Ну, я знаю, що вони взяли все-таки 2 мільйони. Це нібито непоганий результат, але можна було, судячи з моєї думки, тих і більше. Але я тут розумію причину, бо картина прекрасна. Люди не хочуть травмуватися. А, я важкі, я не піду. От, я хочу тільки розважатися. Ти настільки це розважатись. Я кажу, так, є. Правда. От ви просто вийдіть там на вулиці до пересічних людей і спитайте, що б вони обрали. Що вони обрали? Піти на порозважатися чи піти все-таки на складну історію? Вони більшість так, але вони хочуть емоцій, не хочуть думати. Та це падіння у всьому. І до книги, і до. Хоча нібито у нас більше стає якісного людей, які вже йдуть на, не обирають будову, не обирають обличчя, а йдуть на продукт. Нарешті, тому що були прив'язані, я ходжу до цього колективу, я ходжу до цього, а тепер вже чують, де в різних колективах є провальні речі, є дуже коротші, йдуть конкретно на щось. А є ще дуже велика кількість людей, які просто от по інерції от вони хочуть ходити там, щоб не дум, відпочити і розслабитися. Але для мене перше не ніколи не відміняє друге. Відпочив, розслабився, завтра піди травмуйся. І не треба себе жаліти, особливо відвести своїх дітей. Ну, мені, на вашу думку, знаєте, от все ж таки українське кіно, я, можливо, помиляюся, у мене виправте, але завжди оце таке кіно, там, знаєте, про вічну українську тугу. Та? Тобто ми звикли, що українське кіно, воно зазвичай драматичне. Та? Ну, в принципі, як і більшість літератури. Та? І українське кіно – це не про комедії, це не про інші жанри. Так? Чому так? Українське кіно про інший жанр? Та ні, ну я думаю, що ніхто не заперечує, що український кінематограф не завжди там, можливо, або кон'юнктурно використовує якусь історію, або, скажімо, не вдавалися якісь речі, що стосуються якоїсь пропагандистської, історичної теми. Але це часом неумисна диверсія, це просто, ну, щось вийшло, десь якийсь департамент підхрамав, так? Десь щось вийшло не так. Але всі ці невдачі, ще раз повторюю, без всіх цих спроб і помилок не вийшли би ми на рівень з 6 років на те, що ми бачимо з результатами і фестивалів А, і всіх цих призів, те, що і Васянович, і Атлантида, і не бачили би якості в жанровому кіно підвищення все краще і краще, так? І я думаю, що тут всі кінематографісти, навіть які, у яких вийшли дуже провальні картини, вони всі докладали того, що ми все-таки мали діагностику, що де у нас відбувається. Ну не вийдете ви після довгої стагнації кінематографа і зразу не втулите шедевр. Ну але ви погоджуєте? Ви погоджуєтеся із тим, що все ж таки українське кіно не камильфо критикувати? То якщо ти там, умовно кажучи, критикуєш українське кіно, все, його треба плекати, знаєте, як виноградну лозу, і не можна... Знаєте, тут, щоб не було перебору, критикувати треба, просто, хай, просто розмазувати не треба, топтати, тому що... Але і розмовляти, як у ліжка з хворим, теж не треба. Знаєте, ми такі нещасні, це теж не треба, це теж друга крайність. От критика, от дивіться, от, ну, в кожній картині ви бачите щось класне. От дивіться, тут у нас добре, от художники кльово, що у нас тут з режисурою, да? Ну це ми маємо знати і глядач має. От це добре, що вам сподобалось? Ну все не сподобалось. Такого, ну, якщо і був... Я такого не знаю, щоб все фільм, абсолютно... Фільм «Віддане», от на вашу думку, він вдалий чи не вдалий? Ну, я думаю, на книжку Андруховича, що... Я з зору естетичної насолоди вдалий, тому що, я думаю, художник і операторська робота непогана, особливо художники по костюмах, і художники, які працювали в картині. Я думаю, що атмосферність якась певна... Інша справа, не прозвучав роман? Це питання, скорше. Ну, у нас взагалі, давайте, от я вам зараз скажу, з романами, і це не питання, можливо, виробників, а питання відсутності у нас, можливо, сценаристів, які можуть художній великий роман переформатувати в сценарій. І це не перша невдача роману, не перша українська фільмова невдача, коли роман хочуть... Дуже складно, значить, ми не міфи. Отже, тут потрібна, напевно, освіта. У нас дуже потрібні освітні програми в сценарному.
я так думаю, департаменті, де, власне, коли ми переформатовуємо художній твір, який в кожній голові склався, де безжально ріжуть і беруть головне, де автор весь час не сидить і не каже, ні-ні, це не відрізайте, ні-ні, це, тому що виходить тоді, ну, все залишити не можна, де береться автор, виплачується, йому кажуть, будьте здорові, а тепер ми даємо на скрипт іншому сценаристу, який чітко вибирає лінію, виводить. Ну, ми вчора подивилися чудовий за романом, вибачте, даруйте, фільм «Викрадачка книжок». Ну, якби ми зняли весь роман, фільм би вийшов дві доби. Ну, отже, ми мусимо розуміти, що художні твори, і тут не завжди автори, тут, мабуть, іще вміння сценарія і розкадровки по цьому, але готово. От я просто сама зробила висновок, що великі художні романи у нас чомусь є проблема. Значить, отже, це сценарна історія. Хто одразу відрізає купу ліній непотрібних, які, можливо, для нас дуже важливі. Або визначити, яку знімаєте історію, ви ведете головну. Ну, розумієте, Шекспіра можна знімати через Гамлета, можна через Офелію. Можна через Клавдія, можна через Гільдерстерн і Розенкранц мертвий, можна вести через цю лінію. Так, виберіть, про що ви кіно знімаєте. Не буває через п'ять, кіно не може дозволити, як в театрі, в 3D, вам показати всю і теж там йде монтаж між сценами. Бо це метафора. Чому немає умовної премії «Провал року»? Вона існує в більшості кіноакадемії, там, в американській, це «Золота малина», да, там, тобто, чому в українському кіно немає, в тому числі, і антипремії? Я не знаю, це не до мене питання. Вона б була корисною, на вашу думку, зараз? Ну, я дивлюся огляди деяких кіноглядачів, і я дивлюся, дуже багато з ними згодна, там, ну, не будемо там зараз рекламу їм робити, але є вони в Ютубі, які діагностують і роблять повний аналіз українського кіно, і я практично дуже згодна з багатьма. Але там немає повного теж все розмазати і все. Там є дуже чіткі випуклі речі помилок, випуклі десь огріхів. І по всіх, нікого вони не жалкують. Але дещо кажуть, що є окей. І тому я думаю, що поляки, розумієте, у поляків теж дуже багато посередніх картин. Ну їх глядач, він залишає завжди ступінь довіри. Це є ще питання громадського патріотизму якогось певно, громадянського, мати своє кіно і підтримати. Адже ці ж гроші підуть знову в кіно, розумієте? Ну ваша дитина одразу не впаде, не буде говорити рівно, не закінчить університет. Вона перша буде вимовляти перші слова. Українські фільми, згадайте, ну блін, ну до 16 року, що ми мали? Поводир. Так. Хто пішов крізь? Це по фільму в півтора року, ви знущаєтесь. Ну, і пару документальних якихось короткометражок. Про що ми говоримо? Сьогодні ми сітку не можемо поділити. Чотири картини в січні до карантину стоять, не можуть поділити сітку прокату. І якість росте, якість росте. Ще ми виходили на першу дзигу? Три картини? І ще ми виходимо на останню? Отакий список, який... Глядачі, будь ласка, голосуйте. Я зараз, можливо, поставлю некоректне запитання, ви можете на нього не відповідати, але все ж таки, так цікаво, з вашого досвіду, так, «Золота малина», умовно кажучи, минулого року в українському форматі, кому би ви дали з українських стрічок? Продюсер. Ну, це не державні кошти, ви розумієте? Це така картина, там є картини провальні, але які не беруть у держави кошти. То мені якось це їх спроб і помилок. А з державних, якщо говорити з державних? А з державних коштів? З державних коштів? Ну ті, хто взяли у держави? Я думаю, що «Свінгри» перші кращі, ніж «Свінгри» другі, тому «Свінгри» два. Принаймні, хоча це не моє кіно, але тут я хочу ще сказати, от дивіться, державні і недержавні теж, щоб не плутати. Ось Скажене бере в державі кошти, заробляє, віддає державі кошти, тут нема питань. Це успіх фільму «Атракціону», успіх «Дозвілля», який прибутковий. Так само «Ти, я, він, вона». Та? Беремо «Дзідзю», не взяв держави кошти, «Дзідзю» потреба, зняв слабеньку картину, взяв, клав більше, зняв кращу картину. Це є правильний шлях, правда? Тобто історія про те, що за малі гроші важко зняти щось красиве, талановите, все ж таки вона реальна, так?
Реально. Тобто далі питання Тобто хочеш розсудних хороше сил. кіно, треба багато грошей. І тут мені сказати молодці. Коли ви берете кошти, робите раз, а потім вкладаєте і робите гірше, ну це, здається, ви вже ставите мету не зробити кіно, а швидко заработать і швидко розсіється. І тут вже нечесність. А державні кошти, що можу сказати, дуже багато зараз є такої дискусії, що ми держава давала кошти багато провальних картин, що мають право на питання, де ж ці мільйони ділися, тому що справді багато картин провальних вийшли і в прокаті, те, що кошти не вернулись, і на фестивалі не потрапили. Але, чесно кажучи, перші 5 років, коли у вас вся була стагнація, тут я погоджуюся з багатьма іншими своїми колегами, які сказали, ми дали стартапи всім. Ви не можете сказати, що ви, Христина Бондаренко, точно знімете таке кіно. Правда, хто може? Ну, Христина Бондаренко нам робить одне кіно, а то й два. І ми розуміємо, що далі Христина Бондаренко в цій історії не може приймати участь. Отут сила якраз... того, що... Та. Отут і якраз я би хотіла... Планка на якість. Тоді була планка на зрозуміння, хто з чим, а тепер планка на якість. Хоча я вам скажу, зложивання, мабуть, були. І тут... Я би якраз хотіла тут поставити питання, продовжити про кон'юнктуру, так, в українському кіно. Ви знаєте, рік тому потрапили з дитиною на стрічку «Поліна і таємниця кіностудії». Пізніше я дізналася бюджет цієї стрічки, пізніше я вже дізналася, коли почала про неї писати, що там знялася онучка одного із державних службовців, там брав участь Жан Рено, да, тобто величезний бюджет, але там, ну, як мінімум, з мого там, знаєте, хлопського розуму, як мінімум не талановито, як мінімум, так? А питання про кон'юнктуру, про те, як виділяються ці гроші. Там ще режисер іноземний, якийсь дуже... Так, якийсь дуже, та, режисер. Та. Як ну, це відбувається? Історія, здається мені, к нам приїхав ревізор Хлістаков, іноді вона працює. Ми робимо... Так. Я не хочу зараз огульно ні цього режисера, але якось тут ну, спрацювало. Чому так вийшло? Чи це вже не чистоплотність наших гастрольних колег, які так вирішили ну, відпрацювати. Чи це щось пішло не так? Я не бачила картини, не можу зрозуміти. Ну, я не чула про неї, справді. І те, що вона так тихенько пройшла, це означає, що, а я думаю, всім неприємно з цієї історії. Я би хотіла поговорити ще про корупцію в українському кіно. Зараз я просто буду згадувати те, що сплело одразу на думку це інтерв'ю Кіри Муратової разом із Рінатою Літвіновою. Та, доводиться, на жаль, так згадувати російських митців, діячів, але вона якось сказала, що свою першу картину, вона там розповідала про хабар, який їй доводилося заносити так, в Міністерство культури Російської Федерації за те, щоб зняти цей фільм. От вона це все, так знаєте, в фарбах розповідала. Я чомусь дуже-дуже запам'ятала цю історію, але жодного разу не чула публічно про подібні історії в українському кіно, хоча можливо або точно вони існують. Ви про таке чули? Стикалися? Я думаю, це питання більше до продюсерів, які якраз він ну, працюють з коштами. Я з думаю, що ви чули це все одно. У мене питання не є. Я точно нікому не платила, щоб мене взяли на роль. Я точно не платила, щоб ще й написали на мене щось, так. Тому що ну завжди плітки підключаються з приводу, що Антоніо писав роль вже відповідно, коли готував фільм, і мама визначилась, він вже готував під мене. Це правда, я Антоніо не знала. До першої зустрічі з чітким сценарієм з ним нічого. Ніяких у мене не було взагалі проблем з такою історією. Ніхто в мене нічого не вимагав. Там, хочеш роль, чи хоч... ну, в мене ж тільки роль можна запропонувати. Що мені можна запропонувати? Угу. Чи... Ні, ну, я маю на увазі, можливо, ви чули на ринку? Ні, я не чула. З моїх картин, у мене от 4 картини, це з кіно, якщо казати, з 17-го року, тому що у мене були до того, до періоду реставрації кінематографа, я називаю 16 року, реставрація кінематографа з 15-16, тобто коли ми почали, держава почала просто вливати в кінематограф, тобто почали, особливо, що стосується дебютів, особливо молоде покоління, яке отримувало 100% свою, і ви бачите, і Нарімана Ліїв з додому,
і Антоніо, і у нас і Паша Остріков, треба сказати, і Роман Бондарчук «Вулкан», і всі вони завдяки цьому ренесансу, і воно все і пішло. І дай Бог, щоб воно не залишалось, у нас ще будуть постаті з'являтися, і будуть і сценаристи. Єдине, що треба розуміти, що це шлях. От ми зараз виховали покоління, у нас і те є, в середньому поколінні, в старшому є якісь кадри, і давайте тепер тільки підвищувати якість, але довіряти фільмам треба, що вони... Так от, то про що ми говорили? Про... Ми говорили взагалі про корупцію в кіноіндустрії в Україні. Ні, ми говорили, що процентів теж ніхто не давав нічого, тому так. Що тут держава. З моменту реставрації в мене було 4 картини. І це «Казка старого мельника», яка от теж мала вийти нарешті, бо її довго допрацьовували. І там, я думаю, теж будуть питання якісь по якості. Тому що картина довго лікувалася і щось з нею робилося. А це «Щоденники Симона Петлюри», це «Брама» і от «Мої думки тихі». Оце за 4 роки, по картині в рік, по суті, можна так сказати. Ну, а до того це були роботи, там пару картин теж українських, і це теж раз на 2-3 роки. Все. Якщо говорити про якісь такі тривалі проекти, я от знову ж таки, посилаючись на цей діалог режисерів світових, так, от Мартін Скорсезе розповідав, що вони чекали гроші на зйомку «Ірландця» 10 років. Так? Він каже, що там за цей час мої, каже, актори постаріли, так? Але я все одно дуже хотів зняти цю стрічку, так, і знайшов гроші. В українському кіно, можливо, ви знаєте, чули, що існує там певний сценарій, певна ідея, задумка якогось кіно, на якого просто немає там, зараз грошей, але його обов'язково варто зняти, і для нього потрібен великий бюджет. Ну, є. І не тільки у Так? нас, у мене є з деякими продюсерами ідеї, і є у колег, я думаю, є так. Що це за фільми? Є. Ну, мене цікавить постать, є ідея, яка це постать Костомарова, на якій дуже сильно багато зловживань з точки зору історії України, самого Костомарова і особистості, і взагалі теми кріпацтва в Україні, яке дасть дуже багато відповідей на різність української європейської частини Росії в ментальному конфлікті, тому що дуже відбилося це на трагедії корінних російських народів, ця історія, і мені би хотілося таку тему підняти. І у нас є вже ці напрацювання, і ми говорили, що ми би хотіли зняти, тим більше, що є класний момент і хороший хід, це може бути дуже класний історичний детектив, такий трилер-детектив, тому що там розкривається дуже багато жаху на історії одної родини, самої особистісної історії самої постаті Миколи Костомарова, його родини. І далі, що відбувається на чому і так чи інакше його життєвий і творчий шлях, так, і науковий шлях, так, був. Якщо говорити про інші жанри, там от Ну, це мене хвилюють. Я просто дуже люблю так, я вашу думку лікувати питала, так. у своїх співгромадян ну, витягувати речі, які дуже багато дають відповіді сьогодні, що заважає нам, ну, от лікувати якісь певні амнезії. Це дуже класна історія. Тобто, ну, от мені, мабуть, я тепер розумію, чому ірландець йому був так важливий. Це завжди у митця є якась особистісна, велика аудиторія, яка потребує докричатися, що допоможе стартанути далі всій нації, ну, всій державі, наприклад. То це, ну, мене завжди хвилюють теми більше того минулого і лікування сьогоденних проблем, яке завжди йде, воно не завжди тільки 100-річний має, чи 20-річний, а й часом і більший інтервал. Як зробити так, щоб умовно український ірландець став відомим і щоб його дивився там кожен другий, кожен третій українець? Тому що в нас не ходять на подібні стрічки, так? Не прийнято ходити на історичні там, да? І так далі. Які Якби що? особистісні? Як зробити так, щоб умовний український ірландець та подібного штибу фільм був популярний в нас в Україні? Ну, як зробити? Ну, мабуть,
Ви знаєте, ну все ж із голови теж починається. Якщо є така велика довіра до політичної еліти, то політична еліта може скористатися і своїм прикладом тягнути тих людей, які дали цю довіру. Просто політична еліта, мені б хотілося, щоб більше сама була впроваджена в усю цю історію, про яку я кажу. Чи її взагалі непокоїть сьогоднішній діагноз тої країни, якою вона переймається і в якій вона прийняла, який треба розшифрувати в дуже багатьох, часом неприємних для себе відкривання. Щоб піти далі. Тому що далі топчитись, там мені цього достатньо, цього тут трошки або це нікуди не те. Для того, щоб розуміти, як ти працюєш з різними територіями, які травмовані по-різному, і які мають і свої особливості завдяки цьому, завдяки досвіду. Цей досвід треба знати. І отут мені хочеться, це все скидається про те, що ми кажемо, про стратегію культурну і то саме я можу сказати до бізнес-еліти. Тому що ну, без них це все пов'язані речі. Чи вони самі абсолютно діагностують ту територію, чи не використовують вони просто територію як для себе, ну ніяких там зв'язків катарсисних, ментальних не відбувається. Катарсисний зв'язок, знаєте, це той катарсисний, коли ти не можеш дихати без того, щоб не будувати. Якщо ти вже маєш на це ресурси або маєш на це владу і можливості, щоб, ну, для цього треба знати довше добре. І принаймні мати біля себе тих людей, які одразу тебе готують на зустріч з тою неприємною ударом чи якоюсь, де відбито, чи цим. І тут треба дуже пахати. Тут, мені здається, треба не жити. Ти вже тут, от наша країна потребує одружитися на цій країні. Українські... Я вже так скажу, як колись королі робили, колись британська королева сказала, я вийшла заміж за Англію, так? І це вже повне, ну, я не хочу, щоб вони там кидали свої родини, але ця країна таку терапію потребує повного відречення від цього матеріального, вибачте, і повного служіння і пахання тільки на її ривок. Ну так, на жаль, так. І це не одна людина, це ціла має прийти горстка людей, яка покладе себе на це. Ну так, інакше ні. Не буває. Українські актори, вони можуть бути аполітичними? Я не розумію. Я думаю, ні. Ну, актор, так, він космополіт, по суті, так, духовних загальних цінностей. Навряд чи він там буде переконувати когось вибрати іншу духовну традицію, яку сповідає він. Навряд чи він буде когось переконувати вибрати мову постійну, вжитку. Ну, але точкових своїх особистісних причетностей, так. І все-таки він є громадянин перший, ніж актор. Ви свого часу підтримали одного із кандидатів в президенти публічно, так? Це був Петро Порошенко, так? Чому ви вирішили для себе, що в той момент це важливо, і потім чи не пошкодували про таке рішення? Я завжди вибирала якусь історію, просто... Так, можна було запитати, чому в помаранчеву революцію я обрала кандидатуру Ющенка, так само я виходила на Майдан. Просто мене тоді ніхто не знав, скажімо. Ну, тут обираєш якби курс держави. І чесно скажу, що із ті гуманітарні інституції, які з'явилися, про те, що я говорила на початку програми, так, і кіно, і Український інститут, і культурний фонд, і всі. Повірте, що більшість моїх колег з гуманітарії робили цей вибір, суб'єктивно відштовхуючись від долучення до процесів, нарешті яких вони були позбавлені практично весь період незалежності. Ну, не маю на увазі до роботи, мається на увазі до надії і нарешті в тому, що почалося працювати, що нарешті побачили, що відкривається поле можливості. Ну, звичайно, і безвіз, і всі ці якісь речі. Ми всі реагували так само, щоб не забукувати і не розвернути країну в якусь іншу сторону. Тоді був такий поділ. Вибір був не за красивого Петра Олексійовича, чи не за ефектну жінку. Це вибір був того, що країна у війні,
країна в інституції відповідно, і тепер світоглядний. А те, що стосується до кінця, я десь в другому турі вже зрозуміла, що пан Зеленський не прикалується. Я перший тур думала, що це такий хід, і в кінці буде оп. Це А ви була. думали, що він скаже все, дякую, я там попробував, я Ні, знімаю я свою думаю, що він, кандидатуру. ну якби, от подивіться, бачите, я вам розкрив країну, тобто, можливо, вибратися або продавати новий фільм, таким чином А, навіть робити так. А ви з компанію. ним, до речі, А то пересікалися в. я навіть думала, ну, крутий хід, звичайно, наглий, дуже наглий. Ну, я просто не бачила весь «Слуга народу», якось не дуже там телевізори віддивляюся. І я, чесно, вже в другому турі розуміла, що це серйозно, коли почався другий тур. А до першого, я от вам чесно кажу, я навіть серйозно якось, і ми не обговорювали це. Ну, в мене в першому. Ми з колегами там, ну, з ким ми спілкувалися, з музикантами, з тими, так, якими ми зустрічалися на якихось майданчиках, форумів, чи просто самі між собою. Ну, була надія, така у нас справді було. Я от вважала, так, почекайте, це 1 квітня побачите, я приколовся. І коли я зрозуміла, що ні, ну я, звичайно, трішки отерапіла, але потім так думаю, ну навіщо йому це треба? Це так, от про те, що я кажу, розумієте? Ми вже звикли до всієї політичної еліти, яка у нас склалась з кінця радянської України і до сьогодні. І вона принаймні для нас вже була прогнозована. Ну тут вони не підуть, ну тут хоча б можна оце вже, тут вже вони повернули в цю сторону, можна тут працювати. А тут взагалі ти не знаєш. Ну, відбувався так, у вас тоді відбувся цей от розкол так цього творчого середовища акторського там на умовних, яких називають парохоботів, і на умовних зелеботів. Таке от було, тому що в Ну, журналістській спільноті це було, наприклад, та чи було це? більшість було, да, парохоботів, тому що гуманітарний сектор найбільше, мабуть, вам скажу, який, в принципі, чому підтримував, ну, бо поява у цих інституцій, то, що гуманітарний сектор все-таки став дуже пріоритетним, то воно, звичайно, спрацювало в тому, що вибір був не втратити це, не загубити, а нам потрібно. Ми тільки почали, і тут добрий вечір. І що стосується зовнішнього і війни, ну, звичайно, всі. Тут було все незрозуміло, і потім досвід, знаєте, там, я розумію, напевно, був би дуже страшний такий. Отут би був би, може, протистояння таке і дуже важке, і, мабуть, якби, наприклад, Славко Вакарчук і Порошенко, давайте подумаємо. Тому що тут є Славко як громадянин, давно вже проявляв себе, починаючи з Помаранчевої революції, активно на барикадах, на майну, тобто періодично проявляється, чи там інші якісь. А в Володимира Зеленського, скажімо, якось не було такої великої патріотичної, там, як от ми звикли, всіх знаємо, там за Україну. І навпаки, навіть були і залишаються десь певні непорозуміння, що ж це було з такими жорсткими карикатурними уявленнями Ну, бачите, його в журналістській життя. спільноті так доволі, ну, от якщо ви кажете, що там в акторському середовищі, так, в творчому цьому Ні, середовищі ну не більше акторське, були. взагалі візьму все. Я більшість Просто візьму в цього. журналістському, ну, я не можу сказати, що це там більшість була за Порошенка, тому що в багатьох були питання до нього, так, журналістів і стосовно розслідувань і так далі. Якщо говорити в творчій, так, історії, то все ж таки, чи було так, що люди розходилися, та актори прямо дуже категорично, Ні. хтось займав таку чи таку позицію, ні, так? Ні. Ну, по-перше, ми взагалі, я вам чесно скажу, що будь-який президент, мистецтво стає до нього в опозиції. І навіть Петро Олексійович вибрав вибори, то думаю, наступним будь-якими, чи це художники, чи ну, фільми, чи якісь постановки в театрі, де таємно
твір говорить про проблеми, які не зроблені, повертаючи це на політичну еліту. Ну, для мене тоді ти не митець, якщо ти одразу ну, не в опозиції. Тому що мистецтво – це завжди провокатор. Воно завжди, воно дає ступінь, воно допомагає, якби, а потім тебе кристально слідкує за тобою. І все, що не так, починає людей розвертати на це не так. Тому нікому пощади не буде, навіть завтра прийде будь-яка супервлада, яка створить нам суперекономічні умови, буде у нас все чітко працювати, всі інституції, всі будуть задоволені, буде добробут держави, все. Мистецтво все одно повинно, знаєте, що робити? Робити свою деструкцію, тому що це можливо, щоб не привести суспільство до сталості. Тобто, коли воно заспокоєне, може перейти далі. Далі стагнацію. Це, на жаль, теж процес. Ми бачимо в цьому і кризу Європи Західної, коли оце, а тоді йде, ну, йде такий вихлоп, тобто солипи, вже нібито. Повинно бути все одно якась конфліктність, яку мистецтво завжди закладає. І це неможливо без бути в опозиції до будь-якої чинної влади. Друга справа, ми як громадяни зробили свій вибір, чому я так вважаю. А далі, ти, от коли мистець вже йде співпрацювати в політику, тобто залишає, тут уже виберете. Або вам пропонували, до речі, вам пропонували йти в якісь списки? Так, але я одразу сказала, що ні, тому що мені подобається завжди бути от якраз в цій опозиції. Мені завжди хочеться... Я вас прекрасно розумію. І вперед, а тепер ми можемо дивитись, як це... Ну, це така, це так закладена професія, конфліктна, розумієте? Конфлікт шукати. Інакше суспільство може і в цій сталості, і в ситості теж просто розмазатися, от стати таким от абсолютно ніяким неспроможним. Тому руйнація, вона потрібна для того, щоб для нового виходу вперед, для нового обрання. Ну, це так, це повинно... Якщо би я, наприклад, вибрала шлях іти в якусь політичну історію, ну все, актриса, ні. Я не змогла би бути і там, і там. Ну, тобто тут, і для мене стало, що я тут буду важливіше. Це треба все опанувати. Я, наприклад, не можу писати закони. Недостатньо в мене взагалі знань з приводу економіки, з приводу супутніх якихось держав. І я можу просто надавати ідеї в своїй парафії, що тут треба, друзі, нас тут, але я, наприклад, не можу втрутитись навіть в закони про кіноіндустрію, розумієте, тому що все одно це фахова робота. Я думаю, що тут більше потрібні такі інші, а от нам треба буде просто... Останнє питання, в нас там лишається 5 хвилин, може трохи навіть менше чи більше. Смішні історії та завжди цікаві з майданчика, наприклад, про останнє кіно, так? Мої думки тихі. Що було такого? Ну, я вже її розповідала, це історія на водах. Це історія, коли мама і син на цих водах. Це було, от для мене було дуже вантажно не бути розшифрованою як Ірма Вітовська серед всіх цих відпочиваючих людей, а залишатися одною з них. І це постійна така була маскировка якась засобом створення різних гримас, коли тебе там... Починали на тебе щось дуже прискіпливо дивитися, впізнавати в тобі риси знайомої артистки, ти починав робити різні, деформувати обличчя, як можна подалі відійти від Ірми Вітовської і те саме відвертатись, шукати приводи десь, розчинитися за іншими людьми. Адже ми знімалися серед людей і треба було, поки їм не розкажеш, що це було кіно, щоб вони абсолютно не почали грати в кадрі, а ще грати мене, ну, дивитися і тримати об'єктом. Це було смішно, насправді, тому що ну, це ситуативний сміх, він сміхся тільки на майданчику. І Антоніо завжди називали мене вся група Галя, коли от хтось бачить, Галя, і так, значить, від цього ми відволікалися. Ну і було смішно це з тваринами, ж все-таки картина. Це один козел, справді козел, він дуже полюбив мої сумці, я ховала цукерки шоколадні. Він їх, значить, там
вичислив, і в таких великих отарах козли йдуть провідниками, за ними йдуть вівці і всі решта. І от, а він виявився одним із провідників. І за ним була дуже велика компанія, штук 35 підприкріплена. Отже, він всюди за мною, і ця компанія, відповідно, за тою сумкою. І ми не могли, поки сумку не зміниш, але він же все одно знає, що це та сумка, вже цукерки. Не нападали? Це... А? Не нападали? Ні, не А він все вліз до сумки, і так виходило, що він мене просто терся об мене ніжно весь час. А за ним, відповідно, вся ця сфора овечків. У вас була там сцена, де ви посеред дороги лягаєте, та є там фраза «Лада так лада», да? чи от якісь така? Славута так славута. Славута так славута, так? Ну, але насправді така доволі драматична все ж таки, драматичний епізод, якщо розуміти глибину його, так? В вашому житті бували такі моменти, коли от в особистому, можливо, це зараз не про акторську історію йде мова, коли отак от хотілося лягти і там «Славута так славута». Ну, не така тема, можливо, з сином, як моєї героїні тут прийшла, але були розчарування професійні такі, можливо, власне. Власне, коли я розповім вам час, одне велике розчарування, після якого я дуже змінилася. Я стала дуже, в мене перестали бути такі наївні очі. Це коли був фінал, коли ми отримали телетріумф Лесі і Роми. Я з надією думала, що зараз буде запускатися дуже багато подібних проєктів українською мовою. І коли я пам'ятаю слова, що жалкували, що деякі серіали не ризикнули зняти, тому що успіх Лесі і Роми був колосальний. Його полюбили і Схід, і Південь, і навіть місто Севастополь, де Саша і Маша більше мали би пройти, вон, це російська адаптація. Але так само прийшло дуже багато людей до мене на виставу просто зустріти і подякувати. І я, по суті, після цього подумала, що. І коли прийшов рік, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ця образа, тобто це було другий рік наших зйомок, на четвертий рік наших зйомок, нічого паралельно не відбувалося. Ну, у мене було дуже велике розчарування, травма і... Ну, от тут були десь, можливо, ті речі, що я дуже жалкувала, що взагалі народилася в країні, в якій не потрібно взагалі мистецтво. І своє українське мистецтво, і своя українська культура. І а де ви ніхто... хотіли на той момент народитися? Та? Тобто, ну, кожен собі уявляв. Я якраз не думала про те, де би я хотіла народитись. Я просто жаліла, що так Бог дав народитися в країні, якій це не потрібно, яка на мапі Європи займає таку велику масштабну історію, має таку велику історію різну, де, можливо, багато, я не хочу казати поразок, але якихось великих трагедій шекспірівських, травм такого масштабу, які кличуть просто їх проемпетувати і зробити висновки. І перемог, про які ніхто не хоче прокричати, так само, щоб підняти самоповагу і віру. І це нікому, або я хотіла бути істориком, це теж розуміти конфлікт, коли у вас є певні знання, вони дуже заважають вам в творчій, і ви розумієте, що в цих знаннях ключ, через художній засіб ви можете часом краще довести людині якусь тему, ніж через лекцію чи промову, художнім прийомом. Ви можете зробити більше, ніж просто поговорити про це. Чи розказати. І коли в тобі це живе, і коли ти бачиш ці картинки, якими ти можеш апелювати, а це не потрібно, це не відбувається, у вас не знаходиться депресія. Ці депресії в мене було дуже багато. Тому що, наприклад, так як я живу і хворію історичною якось, це не так, можливо, історія, як людина в часі, як конкретна історія в часі якихось речей, яка, можливо, вибухає, і хроніка вже другорядна. Тобто вона є, якби, то і яка одразу вам розкриває, в чому конфлікт у вас сьогодні, то воно, звичайно, дуже роздирає. Воно, звичайно, дуже роздирає, тому що навіть та сама Росія і
до там певного періоду, поки вони не почали вже геть всіх ставити під пропаганду таку, причому. Але навіть той можливість того часу, коли в них там знімалися, пам'ятаєте, «Діти Арбата», у них був період такої, якоїсь повернення і нормальної адаптації. Коли картини були і про війну, якісь вони намагались промоніторити, якісь такі. Я і вони все одно і дуже сильно тоді докладалися до цього, і я так розумію, і приватні інвестиції свої до розуміння цього. Тобто тут, а що казати про наших сусідів Польщу, так тут тільки Ну, ви, до речі, хлопці. грішите тим, що дивитеся час від часу російські фільми? Фільми, ну, Художні. фестивалі, так. Фестивальні. Ми на Карпатах отримали кришталевий глобус, і кришталевий глобус отримали росіяни «Бик». То, звичайно, ми подивилися. І тоді теж саме було голосно заявлено «Дилда». Ну, тобто Дилда, до та, до неї речі, та. Хотіла про неї спитати, власне. прикута увага, так, звичайно. Такі картини, я не дивлюся всю там, що там знімається. Ну, таке, яке у нас знімається, і воно якби нічого не вистрілює. А ті фестивальні картини, звичайно, ти дивишся, тому що тут уже, знаєте, тут не політична історія, тут якби цікаво, як вони подають. І якраз «Бик» – це початок 90-х, це те саме. Мені дуже цікавий цей період, це моєї молодості період. Власне, вони дуже добре його відтворили. Взагалі, оце занедбане покоління, і оці цінності, зміщення, оцей хаос в голові, це коли втрачається і ці. Тому я передивляюся. Ну, і ще часом ми передивляємося все-таки Comedy Club. Я це вже говорила не раз. Мені подобається, От, до як речі, вони так, про рівні гумор. існування. Так. Подачі вони гарно існують. Ви знаєте, я якраз хотіла вас питати, чому, наприклад, в Україні так неможливий там умовний формат американський Saturday Night Live, та там, де відомі американські актори грають різні там да, сценки, в тому числі політиків. Чому неможливо там варіант якихось певних російської адаптації, то ну та саме там гумористичні, сатиричні, та біблієві такі, да, от історії. Чому в Україні вони не приживаються? Тому що там ми запускали декілька варіантів по Біблії і російські, і міжнародні, але вони не заходили. От є тільки 95-й квартал, і все, от якщо говорити з гумором. Ну, мабуть, досвід довший час 95-го кварталу, як більш ціно будемо казати, монополії, То то вони тільки нещодавно вибалили. почався дізель, да, зовсім теоретично. А він спрацював те, що ця монополія якось чи самі не народжувались колективи, розуміючи, без, ну, ризикувати боялися поруч. Чи якось сам глядач абсолютно почав обажати тільки, ну, тобто, я тут не можу відповісти, чому ще не з'являлися колективи. Але мені, скажімо, коли 95-й квартал, я про це теж говорила, з'явився тільки, вони мені були цікаві дуже навіть. І є там, не забереш там і харизматичні якісь. Ну, але справа в тому, що пройшло дуже багато років, і коли зараз ти дивишся, то ти вже читаєш наперед, тобі вже, ну, мені здається, що вони зупинилися. А от Comedy Club не зупинився, і це залежить від того, мабуть, що жартувати тільки про політичний істеблішмент стає вже не, ну, не цікаво. Вже і ті самі фігури. Ну, що можна жартувати про ну, розповнів, не розповнів, ну, зробив, не зробив. Мені здається, що або якісь ситуації шаблонні, теща, сват, заробітчани, шаблон. Мені здається, що там трішки більше, там просто люди, Ну, там ви немає знаєте, над цим якихось насправді, так. стереотипностей. Немає, там, розумієте, Але немає стереотипностей, це. в нас є ось ця свобода, знову ж таки, я дивилася інтерв'ю російського коміка та одного із авторів, Гудок, так, де він розповідав, що коли він приїжджав в Україну, він каже, що я був здивований тією свободою, над чим можна тут жартувати. Чому ми не використовуємо цю свободу, так, над якою можна там жартувати, і чому ми не можемо бути популярними? Чому український гумор не Ну, може бути ще, на рівні із тим самим Comedy Club російським? ну, писати. Мені, мабуть, здається, що тут питання в тих, хто пише це Знову ж таки, все, сценаристи. і сценаристи, да. І от, власне, оце відчуття гумору, його на кого він орієнтований. Тому що справді, мої думки, тихі є гумор, так? То цей гумор, скажімо, не сприймуть там якась кількість населення, кому за якийсь вік.
або в силу ще не маючи досвіду особистісно, тобто дуже юних. І або, наприклад, соціальна якась історія. Я впевнена, що є люди, які, наприклад, ну просто його не зрозуміють. Ну, в силу того, що вони просто не читають нічого. Ну, не читають нічого. Ну, тут уже. І звісно, що таких людей багато, і на них, звичайно, простіше, примітивніше, і ми орієнтуємося. Ну, тобто, а відповідно, ми втрачаємо тоді іншого глядача, який буде дивитися от інших виконавців. Але чому у нас не створити? Ну, мабуть, ну, я ще думаю, що писати. Тому що, от, ну, наприклад, є така, не хочу спойлерити, але от ми, був такий епізод, який дуже яскраво, на мою, завдяки якому ми почали диску з приводу. От, ну, от у нас можуть так? Це епізод на симфонічному оркестрі. Коли вони всю світову класику абсолютно перенесли, як у неї плагіатнула російська вся естрада. Ну це ж треба знати музику добре, відчувати. Тобто, розумієте, це трошечки інший рівень готовності створювати такі. Якщо ну, це про... ж так, коли Вівальді просто розмножився на Лепса, на... ну це та воно є в інтернеті, можете подивитися. Так, я бачила, ну, я бачила. Це ж клас, ну це ж клас, ну це клас, ну це ж треба, тобто тут дуже багато є прикладів, чи навіть того жіночого гурту Comedy Woman їхнього, mm-hmm. так само. Мені здається, що тут пишуть, по-друге, вони не зациклюються на тільки стереотипах. У них теж є жарти, теща, зять там. Ну, у них немає шаблонів, оця така теща, а оце такий зять, от тільки такий. Тобто там дуже багато бавляться, вони в ситуацію, а не заграються в показати смішним цю особистість. Вони більше зациклені на конфліктну ситуацію, яка смішна. Ну, вони глибші просто. Тобто в нас це історія про ну, ха-ха-ха над якоюсь там зовнішніми вадами. Так, мені здається, орієнтується на маси. Я думаю, що вони навряд чи орієнтувалися, на... тому що у них, повірте, в якості населення десь ті самі пропорції. Вони якраз орієнтувалися на провідну частину, яка і присутня, яка і дає, а ті вже підтягаються. Якщо ми будемо орієнтуватися на інших, то ми втрачаємо цих, а тих не підтягаємо. Ми їх залишаємо, консервуємо в бульбашці оцього естетичного несмаку і всього решта. Якщо говорити про вдалі іронічні фільми, от на чим можна вдало іронізувати в українських стрічках, наприклад, «Наші котики», та, де є іронія та, над страшною трагедією, війна. Вам сподобався цей фільм? Як можете охарактеризувати його? З точки зору іронії. Ну, чому ні? Ну, нам не вистачало такої іронії. Справа в тому, я би сказала, що там теж є питання, і ми всі їх бачимо. Можливо, по темпу ритму або якоїсь там затягнутості, щось. Але в цілому я фільм прийняла, так. Фільм прийняла, і єдине, що чи здатні ми так само себе не робити, ну, на це не можна сміятись. Ось, або я хотіла тут... про це спитати, на чим або можна, на чим не можна. Або... Ну як? Ну тобто цнотливе українське теж не хочеться робити, знаєте? Ну це цнотливе українське, що ці теми моветон. Ну все одно, як ще вам сказати, колись ми були на гастролях в Чехії, в Празі, і мене запитали, чи не цинічно їй було їздити в Чорнобильську зону. Я, може, зараз відійду, я, може, інший приклад, але десь туди. Чи не цинізм це їздити, екскурсії, які їздять? І я відповіла, ви знаєте, якщо люди їдуть в Чорнобильську зону для того, щоб подивитися, і якщо вони бачать і фотографують це, фотографувати це, якщо вони це фотографують як відсторонено і збираючи для себе інформацію, це абсолютно правильно. А якщо вони селфляться на фоні покинутої хати, це цинізм. Фото зроблено там і там. Якщо вони фотографують одну хату, і, щоб показати, тут була життя, чийсь рід. А якщо вони на фоні цього там, при цьому ще отримують якийсь кайф, я тут був, от я тут, ну це цинізм.
А на чим в українському суспільстві А тому тут не поплутатися. ніколи не пожартують? Тому що, наприклад, дивилася знову ж таки американських коміків, стендаперів, то вони собі там дозволяють навіть жартувати над темою онко, та? Над темою раку. В українському суспільстві яка тема от ніколи не буде сприйнята, на вашу думку, в жартівливій формі? Над чим ніколи не будуть жартувати? Ну, у нас багато є таких речей, які ще консервативно ми не приймемо, і, можливо, ментально. У нас був такий досвід жартів над Великоднем в Лесі Роми, святом Великодня. Вони могли там пожартувати, що ну, ти ж не Христос, ну, можуть такі сказати жарти. У них справа в тому, що вони не підкладають сюди образу Христа, вони підкладають сюди якусь алегорію людини, яка удає себе або щось. У нас же дуже важко перейти цю межу. І є речі, які справді не, ти сам не можеш розкритись. Ну, не знаю, це, мабуть, все-таки інакшість. Нам доводилось дуже довго адаптувати ці сцени, щоб наш глядач не був шокований на місці, ну, тобто в цих сценах, там, не жартувати з приводу тернового вінка, не жартувати з приводу там, всіх цих страждань, всіх цих переходів. А от у них якось тут легше. Тут залежність теж рівня смаку і самоіронії. Я десь, можливо, зараз вам скажу смішну історію, можливо, всі науковці посміються, але мені здається, що в чомусь є. А мені здається, що західний світ, особливо Західна Європа, відповідно Америка і цей, вони будували вся їхня античність, вся їхня мистецька, тобто будувалась на античності Риму і Греції все-таки, де дуже нормально, і це стосується еротичних сцен і всього звільнення, що в кадрі. По-перше, є у них дуже, вони нормально сміються над тим, що наприклад, Венера ховає Марса, ну або Афродита Арес, бога війни. Вже смішно. Бога війни під ліжком, бо прийде смертний, перепрошую, не бог, а людина, Гефест, Геракл, да, він ще. Тобто вже гумор, є конкретне ліжко, тому що ми бачимо кавалок, предмет конкретний, матеріальний. Бог війни, який Бог ховається від звичайної простої людини, бо кохався з його жінкою, ну, в неї чоловік просто. Тут закладена вже гумор і іронія, на які, мабуть, вони органічно ну, розмножено от на цьому. А все-таки слов'янська міфологія Східної Європи в більшості, і десь, можливо, Литви, вона не та, що Азія ми зараз не беремо. Ми там по Новгород зараз говоримо, знаєте, от, ну, якого вже немає, на жаль, і це теж сторінка, яку треба розказати. То вона все-таки будувалась на якійсь певній образності. У нас цей експресіонізм був дуже впроваджений. У нас Лада йшла на берег Славути Дніпра зустрічатися з Велесом. Ми знаємо, що вони там робили. Но Перун сипав зорі, цей зоряний дощ, і, звичайно, у нас присутнє щось третє. Чи це в гілки? Чому Параджанов це вичислив? Розумієте? Третє. У нас незмінно присутнє повітря, чи це від вогня може бути те саме, але ми маємо бути чимось прикриті. Навіть якщо нічого немає, але щось є третє. Розумієте? І от, власне, і оця така штука делікатна, я це не сама дійшла. Мені це говорив покійний мій викладач мистецтвознавства, величайша людина Овсійчук, пан Овсійчук, який дуже багато книг по мистецтвознавству українських бароко, його знають у Львові, пам'ятають. І він десь це питання якось так нам сказав, він не так детально, як я. А я вже почала копатись. І думаю, наскільки, коли це розуміє великий художник, він це використовує. І чи це в кіно, чи це в живописі, як Богдан Ігор Антонович. Завжди є, як, де є еротична тема або така, де делікатний гумор над дуже святими речами. Мені здається, тут все-таки в нас має бути це враховано. І я взагалі дивуюся, що до сих пір в Україні
не постало питання, хоча б в Україні зробити певну. От я дуже аплодую проекту «Мавка», яку робить «Фільм.UA». Це хороший буде продукт, який має там зробити свою історію на заході, показати великий пласт тим, чим, наприклад, скандинавська і кельтська міфологія зайшла у наш весь світ всіма цими гномами, ельфами, оцим Толкіеном, цима всіма власними. І це якраз тера інкогніта міфології, яку більшість не знала, оцих героїв, цих гномів, ну і то їх більше знали. А про нашу міфологію взагалі нічого ніхто не знає, власне, от таких. І у Лесі Українки в «Лісовій пісні» вона є, і Мавка, можливо, відкриє їм всіх цих петерчат, той, хто в нових якихось істот, які ми тут приймалися. Я думаю, що непогано би було паркову скульптуру, яка у всьому світі заявлена як, ну, довший час консервативного мистецтва, це були грецькі, ну, грецькі герої римсько-грецької міфології, воно і у нас прийшло завдяки там і в 300 бароку, і коли в культуру нашого простору. Але я думаю, чому би нам не почати ставити антику якусь фігур, які належать ці, і таким способом так само туристам розповідати про міфологію. Не треба, можливо, це як культурологічний спадок, щоб не входити там в традиційну духовну конфлікт з церквою, але як культурологічний спадок. І мені здається, що тут все-таки ми ж початок беремо не з дуже давно, і якісь речі, можливо, відповідають. Чому нам не вдається розкритися? Це на рівні якоїсь підсвідомої і органічної історії. От вибачте, я, можливо, сказала так. Я зрозуміла, ми вже перетягнули по часу все, що могли. Я дуже, дуже вам дякую. Я сподіваюся, що ми ще поговоримо, так, можливо, навіть не в такому варіанті, а в ефірній студії. Дуже дякую за інтерв'ю. Дякую. Гарного вам дня. Так, до побачення. Та до побачення. Дякую глядачам, які були з нами. Дякую.